Triste comme un beau jour pour un cœur sans espoir. F. Копи. Сумний, як день ясний для серця без надії. F. Копи. Драбинястий віз, запряжений одною конякою, раз у раз підскакував і немилосердно трусив, не попадаючи в колію. У земської вчительки Раїси Левицької, що їхала на возі, почало від труської дороги боліти під грудьми. І все було добре, бо одривало її від прикрих думок. Вона ще не прохолола після історії з попом, мов відламок, розірваний вибухом бомби. Перед її очима, як на злість, вставало худе, єзуїтське, скривлене від злості обличчя попа, коли вона прилюдно вигнала його з школи. Що ж, інакше вона не могла вчинити. Його вічні доноси на неї, похід проти земської школи, підбурювання селян та втручання в її шкільну працю стали нестерпучими, нерви її не витримали, і вона зробила попові бешкет при школярах та селянах. Піп побіг жалітися інспекторові та своєму начальству, а матушка тим часом ускочила з наймичкою в школу, побила горшки і, світячи зеленими, як у роздратованої кицьки очима, захлипуючись потоком лайки, кинулася з кулаками на зухвалу вчительку і, напевне, побила б, коли б та не втекла з хати. Ну, приїздив інспектор, член земської управи, було слідство, допити, і все скінчилося тим, що її перенесено до другої школи, куди вона саме й їде. Як тільки скінчилися іспити, вона забрала своє убоге манаття і, не бажаючи дні не лишатися в одному селі з навісним попом, подалась у дорогу. І хоч вона далеко була вже від місця пригоди, а все ж вся гадка історія гнітила її, як сонна мара, і мутила, і підіймала в серці злість. Це вже вдруге на протязі своєї 13-літньої служби вона мусить через непорозуміння з попом міняти школу. І хто знає, що чекає її на новому місці. Де, певно, ох, Боже... Є піп і попадя. Але те, що так трусило і так кололо під грудьми, не давало снувати з гірким думкам. Край дороги, якою котився віз, лежав білий пісок і пересипався на вітрі. Раїса задивилась, як курився над землею немов дим білий пісок і пеленою закривав далеку смугу чорного бору. Чепурні берези і крусалки маяли на вітрі зеленими косами, кострубаті присадкуваті верби з обох боків дороги міцно чіплялися оголеним корінням за землю, немов хижий птах загнав пазури у здобич. Було, неважаючи на травень, душно, як улітку. По гарячому небові повзли довгі й білі, як павутиння, хмарки. На заході вставало щось грізне і росло, і сварилось далеким гуркотом. Раїса все поглядала туди, з тривогою думаючи, чи втечуть вони від бурі, при одній згадці, про яку вона холола і здригалась. Візник в відповідь на її прохання цмокав на шкапину і бив її пужалом по сухих ребрах, та це помагало небагато. В'їхали в лісок. Тут було затишно і пахло смолою. На тлі ярозеленої молодої березини гаптувались чорні гілки соснини, а там, де березина витісняла сосну та пропускала паруси сонця, все, здавалось, залите було зеленим бенгальським вогнем. Над дорогою часом попадалась уся в цвіту дика груша або кущ черемхи з медовим запахом білих делікатних китиць. За лісом широкі поля поволі й лагідно спускалися униз, а візок усе котився вузькою нев'їждженою дорогою, що бігла кривулькою поміж Зиминою до села. Та ось і село. Серед низькодолої мочарів стояло воно, прикривши свої убогі оселі вітами креслатих верб. Здалеку здавалося, що то не хати, а стіжки чорнілої і гнилої соломи ховаються під вербами. Візок котився вулицею, а Раїса цікаво роздивлялася по обидва боки. Хати здебільшого були старі, чорні, з чорними ж порослими мохом стріхами. По дворах стояли багна й зеленасті калюжі. Вулиця теж блищала баюрами. На всьому відбились сліди убожества. І житла, і люди, що вічно риються в землі, прийняли, вважалось Раїсі, колір землі, здавалися деталями мертвої природи. Багнистою вулицею йшов мужик, немов дубове коренище, котилось по дорозі. Смагле, як кора на дереві обличчя, цупкі, порепані й припалі землею руки, грубі, як пеньки, ноги. Он вибігла з чорної хати молодиця, приклала долоню до очей і дивилась на подорожню. Сонце грало на її бронзових голих ногах, як на стовбурі, похиленої над тином верби.
На вулиці попід хатами валялася деревня. Діди сиділи на ній, схиливши голови, і ледве можна було одрізнити їх від тої темної, щорнілої маси. Замурзана дітвора поміж із собаками і свинями роїлася попід тинню. Худі підсвинки на високих ногах заболоченими черевами никали по вулиці. Скрізь тхнуло гноєм. В долині, в озерці, хлюпали праниками підкасані з червоними, як у буслів, ногами молодиці. За вигоном край села виднілось друге село, густо заселене сірими хрестами, під якими тихо спочивали, обернувшись у землю, трудівники землі. А далі розлягалось поле, рівне, сіро-зелене, на якому червона спідниця робітниці здавалась одинокою польовою квіткою. За закрутом на горбочку з-за великих пишних кленів виглянула біла церква. У Раїси раптом стиснуло серце, і вона міцно стулила вуста. Ну що ж, їй не першинка, коли доведеться, буде воюватись. Через дорогу проти церкви стояла школа, нова, висока, під залізом, на горбочку, як сорока на тину. Візник завернув і в'їхав у великий, зарослий споришем двір. Показалося, що школа замкнена. Раїса обійшла навкруги її, зазирнула у вікно, звідки глянула на неї пустка, поторсала колодкою на дверях от чорних сіней. Нікого і нічого. Якийсь чоловік сперся від вулиці на тин і з цікавістю стежив за маніпуляціями Раїсиними. «Не знаєте, в кого ключ від школи?» «Я нова вчителька», – звернулася до нього Раїса. «Та, мабуть, у сторожихи, у Тетяни. Бігайно та швидко по Тетяну, вона поле в мачуха на городі». Услід за цими словами почулася лопотнява босих ніг і щось біле мигнуло на вулиці. Раїса сіла на лавці під школою і чекала сторожиху. Навкруги було тихо і безлюдно. Біла церква серед могутньої зелені робила приємне враження. На великому зеленому дворі паслась розпряжена вже візником коняка, а він сам приліг у холодку під возом. Минуло так більш півгодини. Врешті ляпнула хвіртка, і на стежці показалась Тетяна. Суха, пристаркувата дівка, вона міцно держала в замазаних свіжою землею пальцях ключ, з неймовірою поглядаючи на Раїсу. «Здрастуйте!» «Здрастуй! Очини школу! Я приїхала до вас за вчителькою!» Тетяна прожогом з рухами москаля у спідниці кинулась очиняти школу, впустила Раїсу, а сама побігла зносити з воза речі. Гучно залунали по пустих хатах Раїсині кроки, і сперте з сильним запахом соснової дошки повітря затамувало її віддих. Вона швидко починяла вікна, тепле зеленасте світло виповнило хати і глянула у вікна широка блакить неба. Тетяна тим часом позносила усе манаття з воза, унесла води, подала вчительці вмитись і, налапавши мішку самовар, витягла його звідти за вуха, аж він забрящав. «Самовар вам наставити?» «Настав». Поки сторожиха поралась коло самовара, Раїса пішла оглядати школу. Школа була простора, нова, недавно поставлена. У великі вікна невпинно перло сонце і так пекло високі соснові стіни, що на них виступала живиця. Жовто помальовані парти, сунуті в кутку докупи, були покриті пилом. В шибку билась здорова муха і жалібно дзищала. У чорної шафи з книжками до шкільної дошки павук снував павутиння. Раїса обійшла усі покої, скрізь була пустка і тиша. Школа нагадувала порожній вулей, перекинутий під хатою на сонці. Квартира вчительки складалася з двох невеликих хатинок. Особливо мала була спальня. В ній заледве могло поміститися ліжко, маленький столик і невелика скриня. Коли Раїса прилягла на ліжко, їй здалося, що вона опинилась на дні глибокого колодязя, бо нетинковані соснові стіни, що тісно обступали її навкруги та високо здіймались до стелі, дуже скидались на цямрину. Друга хатинка була трошки більша, і з вікон її було видко білу церкву серед зелені високих дерев. Поки учителька підживлялася, сторожиха стояла коло дверей, уважно розглядаючи її та її пакунки з усіх боків. Врешті вона насмілилась, сіла з краєчку на канапку, і почалась розмова, в якій сторожиха намагалась якнайбільше довідатись від Раїси та якнайбільше розповісти їй.